цей день міг стати останнім у житті пенсіонерки з Покровська. Вона разом з чоловіком була в одній з квартир п'ятиповерхівки, по якій близько 10 ранку вдарили російські загарбники. Муж у мене там погиб на кухні, привалив. І я була на кухні. Як ви спаслись? Ну, а там я виходила тільки, а він стояв возле виходу, возле холодильника, він як ударило. Ви знаєте, що він погиб? Ну, ви увидели? Ви точно уверены, что он погиб? Ну, я так думаю. Привалило. Ще одна жінка уважно вдивляється у вікна на третьому поверсі. Там її родич. Невдовзі у вікні з'являється чоловік. Пожежною драбиною він спускається на землю. Жінка полегшено зітхає. Ой, слава Богу. Рятувальники та поліцейські обходять кожен під'їзд у пошуках людей, що могли опинитися під завалами. Живий є! П'ятий опалення, по-моєму, відсилки. Тут п'ятий хто-то жив, так? Парамедики Національної поліції обходять всі квартири разом з ДСНС і перевіряють, хто є постраждалий. Надаємо допомогу людям, медичну допомогу, психологічну допомогу. Верхні поверхи будинку зруйновані. П'ятий поверх будівлі. Зараз можна побачити, що плити обвалилися. В цій квартирі, здається, нікого не було. Квартира зруйнована вщент. З пошкоджених квартир рятувальники та правоохоронці виносять постраждалих. Їх доправляють до найближчої лікарні. З-під завалів вдалося витягти живими 12 людей. Один чоловік загинув на операційному столі. Рятувально-пошукова операція тривала до пізнього вечора, допоки з-під руїн не дістали тіло останньої жертви трагедії. Ударом російські загарбники забрали життя 3 мирних жителів Покровська. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.